Україну скувала негода. Зокрема, усю ніч Кіровоградську область засипало рясним снігом. Через поривчастий вітер без електрики опинився десяток населених пунктів. А на дороги намело 20-сантиметрові кучугури, під якими замаскувалася ожеледиця. Через слизькі траси водії злітали в кювети. Визволяти керманичів довелося рятувальникам. Чи зуміли повністю ліквідувати наслідки негоди комунальники, Володимир Іванченко дізнавався. Негода взяла штурмом Кіровоградщину зненацька. Автошляхи притрусило рясним снігом, а дорожнє полотно на деяких ділянках обернулося на ковзанку. Не впоралися з кермуванням і злетіли з траси більше 20 автівок. Визволяти транспорт із заметів довелося рятувальникам. За дві доби з кюветів відбуксирували 5 вантажівок, пасажирський автобус, швидку, мотоцикл та 13 легковиків. З метою ліквідації наслідків погіршення погодних умов підрозділи управління ДСНС України у Кіровоградській області протягом 8-9 лютого залучалися 14 разів для надання допомоги по вилученню автомобілів із ускладнених ділянок доріг. Від управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області залучалось 15 одиниць техніки та 51 чоловік особового складу. У Кропивницькому комунальники чистили вулиці від снігу всю ніч. До ранку снігові насипи почали потроху танути, перетворившись на кашу. Якщо транспортом проїхати ще можна, то пройти пішки повз снігові баюри – ще той квест, обурюються містяни. Слизько і на пішохідних доріжках, які посипали не всюди. Воно, подивіться, не можна встати із маршрутки, з тролейбуса. Ну, треба ж хоч трошки його там чистити, чи що. Страшне діло, каток. Я прямо йшов мужчина, я попросила його, подержала за нього, щоб прийти. Через сильну ожеледицю впродовж доби травмувалися 33 людей, повідомили лікарі. В основному травми бокового характеру, зв'язані з поврежденням або переломами лучезапястних суставів, голеностопних суставів, а також превалірували травми коленних суставів. Сьогодні негода вдарила з новою силою. Мокрий сніг та ожеледиця. Через погіршення погодних умов на автошляхах Кіровоградщини оголосили жовтий рівень небезпеки. Водіям наполегливо радять скасувати поїздки в темну пору доби. Володимир Іванченко, Ігор Фечишин. Новини «Правда тут». Другий імпічмент Дональда Трампа. Сенат Сполучених Штатів проголосував за конституційність імпічменту 45-го президента США. Нагадаю, його звинувачують у підбурюванні до заколоту своїх прихильників, що завершилося нападом на Капітолій та смертю кількох осіб. За результатами голосування 56 сенаторів проголосували за. Більше розкажемо у сюжеті. 56 – за, 44 – проти. На засіданні Конгресу Сполучених Штатів Америки визнали конституційним рішення щодо другого імпічменту колишнього президента США Дональда Трампа. До демократів, які проголосували за законність імпічменту, приєдналися навіть кілька членів республіканської партії, членом якої був сам Трамп. Зокрема, йому закидають обвинувачення щодо підбурювання до заколоту своїх прихильників, що завершилося штурмом Капітолію. Якщо ви не будете битися з усіх сил, у нас не буде більше країни. Саме так місяць тому Трамп звернувся до своїх прихильників. Він відмовився визнавати свою поразку на виборах і закликав людей не припиняти боротьбу. Такі заклики Трампа з цього відео і стали причиною нападу на Капітолій 6 січня, наголошують конгресмени. Тоді ж не обійшлося і без жертв. У свою чергу адвокати Трампа повністю відкидають звинувачення в його сторону, аргументуючи це тим, що це був звичайний виступ тодішнього президента. А слова про боротьбу не розцінюються як прямий заклик, адже сказані вони були в переносному значенні. Тим часом представники Трампа заявляють, що усі ці дії навколо нього відбуваються лише для того, аби скинути колишнього президента з політичної арени Америки. Ми тут лише для того, щоб підкреслити. Контролююча палату представників Демократична партія в майбутньому просто не хоче бачити Трампа в якості політичної фігури. Ось справжня причина того, що зараз відбувається. Сам Дональд Трамп відмовився свідчити у цій справі особисто, попри численні запрошення. Нині ж Трамп став першим американським президентом, проти якого двічі розпочинали процес щодо імпічменту. У випадку, якщо 2/3 сенаторів підтримують обвинувачення, йому буде заборонено займати будь-які державні посади, в тому числі і висувати свою кандидатуру на наступних виборах. Новини «Правда тут».
Київським дитсадкам відтепер не будуть компенсувати з міського бюджету за харчування дітей. За рішенням районної адміністрації вартість меню тепер зобов'язані сплачувати батьки у повному обсязі, а це від 43 гривень 55 копійок за один день. Чому місцева влада відмовилася годувати маленьких киян, з'ясовували наші журналісти. А на друге був плов з м'ясом. І зелений огірок. Супер. Скажи, будь ласка, плов був смачний? Да. М'яса багато було? Так. Скільки кусочків? Я не рахувала. Ну, 5 чи менше? Не менше 5. На годиннику 16:30 поспішають забрати своїх чат і дізнатися, як у них пройшов день. Шестирічну Валерію та батька Івана ми зустріли саме біля садочку. Чоловік розповідає, рішення про те, що відтепер за їжу в дитячому садочку батьки будуть сплачувати самостійно, відверто кажучи, не сильно вплине на сімейний бюджет. Утім, питання в іншому, наголошує Іван. Не зрозуміло, чому виникло це рішення, не було якихось пояснень, чому. Ось раніше держава компенсувала 30%, зараз держава каже, ні, тепер ми не будемо. Чому не будемо, не пояснили. Те, що я чув з відкритих джерел, це те, що хочуть ці кошти перенаправити на якісь потреби садочків. Ну, це вже будемо дивитися, чи дійсно їх направлять туди, чи ці гроші, як у нас вміють, осядуть в кишенях. З'ясовується, карантинні обмеження вплинули на загальний міський бюджет Києва, і саме тому в 2021 році було прийнято рішення про підвищення тарифів на внутрішнє меню в дитячих садочках. Батьки оплачуватимуть харчування дітей виключно в ті дні, в які дитина буде відвідувати дитячий садочок, зазначають в КМДА. Також додають, що таке нововведення сприятиме раціональному використанню бюджетних коштів. Останні 3 роки департамент освіти щоденно стежив за ситуацією з відвідуваністю дитячих садочків. Висновки вражають. Тільки за останній рік середня наповненість садочків впала більш ніж на 10% і за минулий рік склала у місті трохи більш ніж 50%. Тобто майже половина місць залишаються вільними, причому черга до садочків і досі існує, хоч і значно менша. Місто щомісячно фінансує садочки з розрахунку понад 4,5 тисячі гривень на дитину, а кожне невідвідування – гроші в повітря. Після прийняття цього рішення думки батьків розділилися, бо питання дуже неоднозначне. Батькам в першу чергу важливо розуміти, що входить в меню і чи дійсно ці кошти йдуть на потреби дитині. Цікаво, що таке булка 30-43 і помідор солоний 24-46, нічого собі розбіжність, а ще й хліб житній з салом? Чи то я неправильно зрозуміла? Хто взагалі пише меню у цьому садочку і за що отримує гроші медсестра і дієтсестра? Капець, що за циферки через рисочку? Іде пояснення про вагу порції, грами, міліграми, яка вага? К борщу сальоний помідорчик, вообще шедевр. А що на второе? Печенье? Меню та його склад затверджує повністю районна адміністрація. Вона ж розраховує вартість відповідно до законодавства. Перевірити усе це може кожен, запевняють правозахисники. Навіть на простому прикладі. Частіше запитувати свою дитину, що вона сьогодні їла. Тут я міг би порадити батькам створювати такі активні групи. Це їх право, це дійсно їх право знати, чим харчуються діти, тобто навіть перевіряти так не комісійно, але такою активною групою дитячий заклад має надати. Та немає актуальної суми, все одно забезпечується дитячий садочок не повністю. В будь-якому випадку батьки мають платити, якщо хочуть, щоб дітки ходили. Чесно, для мене це взагалі якась неймовірна ціна, тому що один похід в ресторан коштує там 500 тисяч гривень, а ми навіть за місяць тільки не оплатимо. Я, чесно, вражений. Ну, це результат якихось змін економічних, так? Це, в принципі, для вас нормально. Ну, це неоднозначне питання, як можна сказати, нормально чи ненормально. Я не знаю, від чого залежить власне підвищення, тому як ми можемо на це впливати? Законодавство України у той час говорить про обов'язкове забезпечення дітей дошкільного віку базовою освітою. Проте не вимагає надавати інші послуги за муніципальний кошт. Наталія Чинталян, Олег Стойчик, новини «Правда тут». Магнетизм, механіка чи навіть оптика – усе це стає простим і дуже цікавим у навчально-розважальному центрі «Експериментаніум». За допомогою 300 інтерактивних експонатів екскурсоводи доводять, що наука є дуже цікавою. Що вражає відвідувачів найбільше – дивимось.
Збудувати міст без жодного цвяха, змусити магніт літати та навіть зазирнути у нескінченність можна у навчально-розважальному центрі експериментаніумі. Уже понад 9 років сюди приходять кияни усією родиною, аби побачити, як працюють закони акустики чи магнетизму, як влаштована людина та дізнатись все про новітні технології. Експонати розраховані для дітей-школярів, проте цікаво тут буде кожному. Наука відкрита перед всіма, і ти можеш у будь-якому віці увірватися в цю науку, просто на певному своєму рівні. Усього в експериментаніумі представлено понад 300 експонатів. Біля кожного є опис з поясненням, як працює і що демонструє. Це і лабіринти, і оптичні ілюзії, і головоломки. Над ними чаклує цілий технічний відділ. Через те, що музей інтерактивний і відвідувачі постійно перебувають у взаємодії з різними предметами, експонати зношуються. Тому їх час від часу ремонтують, поновлюють та зміцнюють. Проте найцікавіше – це вигадування та створення нових. Почерпаємо якісь ідеї з інших наукових центрів або чисто продовжуємо своє наукове бачення і розуміємо, що у нас є певні реалії з певною ментальністю наших дітей, дорослих, які можуть щось пошкребати, відкусити там і зламати. І відповідно намагаємося експонат зробити так, щоб він був якомога вандалостійкий. Найбільше пану Олегу подобається експонат, який називається «Темна кімната». Там відвідувачам за допомогою невідомого голосу потрібно вибратись з темряви, а потім знову у неї повернутися. Таким чином можна продемонструвати людині, як на неї впливає думка суспільства. Пишаються у музеї найбільш технологічним експонатом – музичною лазерною арфою. Мій улюблений експонат пов'язаний зі звуком осциліндроскоп, там де з допомогою барабану зі смужечками видно коливання струн. Шикарні експонати, але із людей, мабуть, 10% відвідувачів, які розбираються, що з ним робити. То я переважно біля нього чатую, щоб людям пояснити. Хоч біля всіх експонатів є описи та пояснення, усе спрямоване на те, щоб відвідувачі самі здогадались, що відбувається. Окрім звичайних екскурсій, в музеї влаштовують дивовижні навчально-розважальні шоу. Також в експериментаніумі можна влаштовувати захопливі дні народження у форматі квестів. Сьогодні свій день народження святкує 10-річний Мирослав. Допитливий хлопчик залишився задоволеним. Ну, про ілюзії розкажу, інтересне. В електричній зоні мені подобалось, там ілюзії дуже інтересні. В лабіринтах подобалось. Музей вражає і дорослих. Катерина прийшла з 2 дітьми та чоловіком. Враження дуже приємні і дивовижні, насправді він дійсно дивує і приваблює тим, що здавалося б такими науковими речами, але це може зацікавити як малечу, зовсім маленьких діток, так і дорослих. Після відвідування експериментаніума пообіцяла частіше відвідувати схожі центри. Працівники центру додають, що відвідування музею є не тільки цікавим, а й безпечним. Тут дотримано усіх карантинних норм. Екскурсії планують погодинно з обмеженою кількістю дітей. Вхід тільки в масках, а по всій території експериментаніума стоять антисептики. Юлія Рибчинська, Руслан Онищенко. Новини «Правда.ТУ».